В області і, в принципі, в нашій державі вже створені координаційні ради, які формують українську ідентичність. Тому сьогодні дійшла черга і до міст, там, де повинні бути створені такі ради. Засідання робочої ініціативної групи – перший крок на шляху до створення в Покровську координаційної ради з питань утвердження національної та громадянської ідентичності. Це постійно діючий дорадчий орган, який оцінюватиме ефективність державної політики у цій сфері та сприятиме координації діяльності усіх причетних суб'єктів на території громади. Це нова рада, яка буде створена в Покровській громаді, яка регламентована постановою Кабінету міністрів. В нас, як я вже наголошувала, працювала рада з національно-патріотичного виховання. Вона працювала і працює на зараз. Дуже багато досягнень, дуже багато заходів, які хлопці і дівчата робили. Це вона взагалі-то складена з молодіжної ради. Тому цією постановою регламентується більше залучення громадських організацій, громадських інституцій. Планується, що до координаційної ради увійдуть представники найрізноманітніших галузей, різних закладів освіти, силових структур, ДСНС, обласних та місцевих органів влади, громадських об'єднань, дитячих та молодіжних інституцій, підприємств, вчені, культурні діячі, спортсмени та багато інших. Пропагувати національну ідентичність повинні не тільки місцеве самоврядування, не тільки молодь, а це повинно бути на всіх напрямках влади. Ми повинні не тільки владою доносити ідентичність нашим містянам, ми повинні і з громадськими організаціями співпрацювати. Тому ця рада, вона більш об'ємніша, більш охоплююча. Тому впевнена, що от ми назбираємо гарний склад і будемо працювати наново. На першому засіданні визначили з кількістю учасників майбутньої координаційної ради, відповідальної за збір документів особою, та затвердили зміст оголошення щодо формування персонального складу такого органу. Сьогодні ми обговорили низку важливих питань, таких організаційних питань, щоб нашим людям, нашим громадським організаціям, установам було легше подати документи, щоб вони розуміли, куди вони подають документи і навіщо це. Сьогодні ми обговорили дату подачі документів. Це ми будемо приймати документи з 25 по 8 травня. Це 14 днів, згідно законодавства. Після знову зберуть ініціативну групу, розглянуть та проголосують за усіх поданих кандидатів. Потім їх список опублікують на офіційному сайті. Надалі з новосформованою координаційною радою розроблятимуть план заходів, які сприятимуть популяризації української національної ідентичності, вихованню гордості за своє коріння, розумінню важливості збереження традицій пращурів.